Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив під час останньої своєї наради, що Захід не змінив своїх планів щодо Білорусі, а Україна нібито продовжує готувати бойовиків та екстремістів. І при цьому буцімто Київ пропонує йому укласти пакт про ненапад. Київ Лукашенкові. Нагадаємо, що Білорусь продовжує допомагати Путіну у війні, тренувати його окупантів, надавати майданчик для запуску по Україні ракет, допомагати зброєю. Ну і також просто зараз в Україні триває повітряна тривога в усіх областях. В Білорусі в повітря був піднятий літак дальнього радіолокаційного стеження, винищувач супроводу «Міг-31К», які можуть нести гіперзвукові ракети «Кинджал». Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Франак Вічорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву. Пане Франаку, вітаємо вас. Вітаю, вітаю, доброго дня. Що це за пакт про ненапад такий, який озвучив Лукашенка? Що це за фінт Лукашенка вусами? Я думаю, що це чергова фантазія Лукашенка. Йому дуже б хотілося вийти з цієї ситуації сухим. Він не хоче тонути вслід за російським кораблем, тому він спробує якось видумати для себе чергові там шляхи відхіду від відповідальності. Пакту на нападі – це така спроба продати білоруському народу, але теж українському. Мовляв, Лукашенко не співагресор, не ворог, не злочинець, а він такий миротворця. Ясно, що жодного пакту з ним не може бути, поки він дозволяє розташовувати російські війська на білоруській території, тренувати їх, щоб потім бомбувати українські міста і села. І жодного пакту, жодних умов з ним не може бути заключено тільки тому, що він незаконний, нелегітимний. З 20-го року він програв вибори і зараз отримує владу кримінальним чином. Порушення білоруської конституції та міжнародних норм. Бачимо, ще до цього була заява також, здається, Лавров тоді до Лукашенка приїжджав, що, ну, знов-таки, це трохи з галузі психіатрії. Він казав, що Україна його приємно дивує, оскільки не йде провокації проти Білорусі, хоча її активно підштовхують. Він, мабуть, мав сказати, що не ведеться на провокації Лукашенка. А що це було таке? Лавров справді приїжджав, це друга зустріч за місяць. Місяць тому вони зустрічалися з делегацією з Путіним, а зараз Лавров приїхав, зустрівся із Лукашенкою та новим міністром закордонних справ після смерті Макея. Дуже дивна розмова, там Лавров не дозволив такі антисемітські виповіді, Лукашенко їх підтримав. Теж цей реверанс, чи не знаю, як його назвати, в бік України звучав досить дивно. Може бути, Лукашенко спробував показати себе таким незалежним, мовляв, дивись, Лавров, ви тут не можете навіть Україну взяти, якщо ви тут демонструєте силу, якої у вас немає. Це такі спроба вколоти, показати свою важливість, релевантність. Такого в розмові з Путіним він би собі не дозволив, але Лавров для Лукашенка це таки, не такий страшний політик, як Путін, то Лукашенко собі дозволяє такі речі. Сама ця зустріч, вона не мала там серйозного політичного ефекту чи важності. Скоріше, це було таке відвідування представником столиці свого васала, щоб перевірити, чи все йде по плану і що васал, як і раніше, лояльний. Ну і Лавров переконався, що лояльний, але треба його трошки ще дисциплінувати. Ну, Лавров, наскільки ми знаємо, зараз в Есватіні, раніше Свазіленд називалася ця країна, мабуть, десь однаково короля Свазіленду і Лукашенка сприймає Лавров, не виключено. Але загалом, як ми зараз оцінюємо те, чого Росія чекає від режиму Лукашенка і як Росія стосовно Лукашенка себе поводить? Росія хоче утримати Лукашенка, наскільки це можливо. Цей статус-кво вигідний і Лукашенка, і Путіна. Чи хоче Лукашенка вводу білоруських військ в Україну? Я думаю, що ні, тому що це відразу обернеться для нього трагічно.
Чи хоче Росія вводу білоруських військ в Україну? Я думаю, теж ні. Бо це не змінить ситуацію на фронті, але створить багато проблем і для Лукашенка, і для Путіна. Їм вигідно зараз протягувати використовувати Білорусь як такий великий барак для тренування своїх військ, для ремонтування своєї техніки, для створення постійного тиску на Україну, щоб відтягнути українські збройні сили від Сходу, де йдуть справжні бойові дії. А ця 1000 кілометрів спільного кордону поміж Україною і Білоруссю розтягує всі ці сили. І ці всі вкиди, що сьогодні почнеться напад чи завтра, в першу чергу мають інформаційну мету. Ми бачимо, що Росія підтримує фінансово Лукашенко, дозволяє обходити санкції Заходу, тому треба дуже швидко закривати лазівки. І теж Росія відтермінувала виплату довгу, боргу лукашенківського. Він був повинен виплачувати мільярди доларів у 23-му році, Росія це відтермінувала до 28-33-го. Майже на 10 років дали Лукашенку карт-бланш, щоб він міг якось утримати свою владу, покормити своїх посібників, свої збройні сили, і виконувати роль такої теж буферної зони поміж країнами НАТО та Росією. А як ви вважаєте, чи розуміють білоруські кермани чи режим Лукашенка, що якщо Білорусь вже активно задіється разом із регулярною армією у цій війні і, скажімо, доєднається до Росії під час гіпотетичної атаки з півночі, то, власне, і його теж можуть йому задати удару у відповідь і по його території? Лукашенко це розуміє частина номенклатури та силового апарату, але далеко не всі. Лукашенко зараз продає таку ідею, що це завдяки йому війна не прийшла в Білорусь, і це утримує апарат від відхіду, від втіків, від саботажу. А як тільки буде змінене цей статус-кво, відразу почнуть втікати саме близькі до Лукашенка люди. Ми це пам'ятаємо в лютому. За 2 роки не було ніколи стільки переходів на наш бік, стільки контактів з представниками режиму та силовиками, як після початку війни. Люди побачили, що Лукашенко втягує Білорусь в війну, і почали швидко шукати собі шляхи відхіду. Лукашенко пам'ятає це, тому зараз спробує заспокоїти білорусів, мовляв, все буде гаразд, Україна нам ворог, але все буде гаразд. Я при владі, тому білоруські війська не підуть. Але ж ми знаємо, що не Лукашенко це вирішувати Росії. В першу чергу, коли Путін накаже, то Лукашенко не буде дуже багато вибору. Щодо обстрілів відповідь, я думаю, що це все вже до всіх вже дійшло. Зараз знаходиться на кордоні з Україною Берестейська бригада, яка трапить під обстріли. Мазирські НПЗ, які трапять під обстріли. Будь-яке втручання білоруських військ – це відразу вся стабільність, весь цей картковий домок лукашенківського режиму, він розвалиться на очах. Навіть не за тиждень чи місяць, а за годину. І цей страх у Лукашенка живе. Він це дуже розуміє. І тому зараз, якби поміж травнем і дождю, спробує якось балансувати, там маневрувати і обходити. А ми свого часу бачили, як із Білорусі вивозилася техніка різна та боєприпаси у Росію, щоб потім, очевидно, використовувати її у війні проти України. Що зараз із білоруським військовим потенціалом, назвемо це так, як його використовують, чи розуміємо ми, скільки чого, грубо кажучи, залишилося, а де, як, що використовується? Маємо наступну інформацію. Біля 12 тисяч російських військових, які прибувають на тренування, збільшує мобілізовані в Росії протягом останніх 2-3 місяців. Некоторі вже відбули ці тренінги, ці навчання і поїхали на фронт, на кордон з Луганщиною збільшого, чи на окуповані території, але вони від'їжджають без обладнання, недостатково треновані. Їх просто висилають на війну як м'ясо. Вже прибувають нові мобілізовані. Як правило, російських військових тримають окремо від білоруських, тому що росіяни не довіряють ані білоруським офіцерам, ані солдатам взагалі. Тому
цей міф, що там білоруська армія там підтримує Росію, там цілком інфраструктурна. Це не зовсім так. Вони використовують цю інфраструктуру, техніку, аеродроми, ремонтні заводи, факт, але білоруси це не підтримують. Теж білоруси вже вивезли мінімум 200, це дані, які маємо підтверджені, 200 єдиниць броньованої техніки, в тому числі танки, дуже 110 чи 120 танків, вивезли багато ракет, які вже, виглядає, відстріляли росіяни по Україні там, з різних територій. Запусків з білоруської території від 6 жовтня не було, в тому числі тому, що немає чим стріляти, немає кому стріляти. Але це не значить, що запусків не відбудеться, тому що все ще багато літаків російських мігів є на білоруської території. Вони прилітають, відлітають, тренуються. Що змінилося? Вони переобладнали частину мігів на несення кінжалів і можливе застосування цих кінжалів. Ми не знаємо, скільки кінжалів є у їх власності, в бойовому стані до використання, але є така ризика. Щоб накопичити достатньо сил, щоб ввести якусь наземну операцію, треба 2-3 місяці мінімум. Це не питання сьогоднішнього дня. Коли б вони зараз почали накопичувати, тільки до березня чи до квітня, було б достатньо сил. Але Україна набагато краще підготована, білоруські партизани набагато краще підготовані. Тому, коли така спроба буде відбуватися, спротив буде набагато більше, навіть, ніж це було на початку війни. Пане Франеку, дякуємо вам. Франек В'ячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруського демократичного спротиву, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.